Підказати та перейняти. В Хмельницькому з робочим візитом навідалися посадовці з Руставів. Метою приїзду стало перейняття досвіду та укладання різного роду угод про співпрацю. Речення наших совітів місцевих, що сотрудничество, по розробці нових проєктів, совместних проєктів. Це раз. І що найголовніше, проєкти повинні по всім направленням. За час перебування гостей в обласному центрі делегація відвідала декілька підприємств. Гості переконують, їм є чого вчитися, адже в нашому місті є чимало виробничих установ, з якими можна та потрібно вести ділові стосунки. Слов не вистачає, а такої мощі производительності може мати претензії кожна розвита країна. У вас все є. Я думаю, що ми навіть воспользуємося цим. Побували гості не тільки на підприємствах, а й відвідали чимало культурних установ. По культурі у вас здвиги побільше, ніж у нас. От я сьогодні заходив в художню школу. У вас це є, у нас нема. Ну я кажу, що буде. У нас теж буде. Грузинські посадовці переконують, наші міста не тільки мають мати дружні стосунки, а й відновити торгівельно-економічні напрямки співпраці. Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал ТВ8+.